об'єднані футболом. На цих кадрах гравці готуються до міжнародного турніру Unity Euro Cup. Це змагання між переселенцями з різних країн. Частина гравців команди Латвії – вимушені переселенці з України. Серед них і Олег Лазурка. Після повномасштабного вторгнення Росії він із сім'єю евакуювався до Латвії з міста Старобільськ, що на Луганщині. Я грав у футбол з десь 7-8 років. Я навчався в академії в Луганську. Після її закінчення грав на аматорському рівні. А більше, коли мені було 14-15-16 років, грав на чемпіонатах України. Окрім Олега, до команди входять іще 7 гравців з України і 3 місцевих. Готує їх латвієць, заслужений тренер із майже 10-річним стажем. Каже, до команди увійшли найсильніші та найбільш віддані грі футболісти. Усе починалося з того, що у соціальних мережах ширилася інформація про турнір. Почали приходити люди. Спершу у списку було орієнтовно 40 осіб. Тренування відбуваються раз на тиждень, тобто у нас був відбір. Міжнародний турнір цьогоріч відбуватиметься 28 червня в місті Франкфурт у Німеччині. За звання чемпіона Європи з футболу змагатимуться 15 команд із різних країн. Австрія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Швейцарія – це лише невеликий перелік тих держав, чиї команди беруть участь у змаганнях. Турнір започаткований у 2022 році у співпраці з управлінням Верховного комісара ООН, агентством ООН і УЄФА. Цей турнір допомагає долати труднощі з питаннях інтеграції та соціалізації. Змагання організовані для біженців з усіх країн, але вже другий рік поспіль чи не найбільша кількість учасників-переселенців – саме українці. Команда від Латвії цього разу братиме участь у міжнародному турнірі вперше. Умови були такі, що обов'язково потрібно було мати статус біженця. Команда є мішаною, в ній можуть приймати участь як чоловіки, так і жінки. Команда також є аматорською, тобто це не обов'язково суперпрофесійні гравці, які вже приймали участь в якихось змаганнях, так? Тобто це могли бути навіть аматори, які просто полюбляють, грають в футбол. Серед жінок-учасниць команди від Латвії виступатиме і Олена. Вона з Києва, раніше професійно футболом не займалась, проте, зізнається, дуже хотіла. Я в шкільні роки трошки бігала з хлопцями, чисто так, на вулицях. Так. І ось, можна сказати, 10 років десь пройшло, чи трохи більше, і ось знову занесло сюди, і тут грають в футбол, і я зраділа. Щотижневі тренування на Ризькому стадіоні, багатогодинне планування стратегії матчів і є результат. Усі гравці свої позиції добре знають та готові до змагання, підсумовує тренер. Олег, до речі, буде нападаючим.